конкретно, що відбувається зараз на пункті пропуску Чаплинка, розкаже мій колега Григорій Пирлік. Гришо, слухаємо тебе. Інно, розпочну з останньої інформації. З того, що щойно контрольний пункт Чаплинка покинули близько 10 автомобілів. А саме це ті, які вирішили повернутися на материкову частину України. Такому процесу передувала поява тут слідчої оперативної групи з митників та представників міліції. Її привіз заступник начальника Херсонської міліції Ілля Ківа. І ось так він пояснив завдання міліціонерів. Уже там работает оперативно-следственная группа, которая фиксирует каждое нарушение. Это не одной минуты процесс по той простой причине, что мы будем связываться с областями, в которых зарегистрированы фирмы, и будем просить их о том, чтобы они пробивали те фирмы и давали нам информацию ту или иную по тем или иным конторам, которые вели брокерскую в том числе деятельность. До того, як сюди приїхав Ілля Ківа і слідча оперативна група, тут побували народні депутати Семен Семенченко та Володимир Парасюк. Семен Семенченко почав розповідати водіям про те, що зараз сюди приїде працівник військкомату і почне запис у Збройні Сили. На запитання, чому саме зараз працівник військкомату має приїхати і починати запис, хоча зараз немає чергової хвилі мобілізації, Семенченко почав розповідати про обов'язок і захисту батьківщини. Був тут і Володимир Парасюк, він приїхав на броньованому позашляховику із номерами АТО, сказав, що це автівка його друзів-бійців, з якого саме підрозділу ці бійці, не розповів. Також Парасюк запропонував водіям разом із ним поїхати на митницю, пообіцяв посприяти тому, щоб митники повернули вартість митного оформлення і фури вантажівки могли поїхати звідси. Але водії відмовилися і пропоную послухати Володимира Парасюка та реакцію одного з водіїв. Зараз на даний момент ми проводили розмови з власниками автомобілів і пояснювали, що потрібно розвертатися і їхати. Каже, ми вам допоможемо там з митницею, що вам повернули коштів. На цьому контрольно-пропускному пункті мало зголосились ніхто. Всі кричали давайте, давайте, але ніхто не прийшов. На Коленчику там тому люди звернулись, ми допомогли, частина поїхала. Неізвісно, вернуть ли нам гроші за те, що ми спалили топливо, простояли тут вже троє суток стоїмо. Нам треба вирішити питання для того, якщо скажуть, вернуть його. Нам оплатять за це все, там, ми поїдемо і вигрузимося, які проблеми. І наостанок покажу вам дорожні знаки, які з'явилися тут на виїзді з території контрольного пункту. Їх намалювали дорожні служби разом із Іллею Ківою, який їх сюди привіз. І ще вчора заступник начальника Херсонської міліції пояснював, для чого потрібні ці дорожні знаки. Учасники блокади будуть постійно ходити по ним, і акція буде виглядати так, що це не блокування дороги, а постійно учасники рухаються через проїжджу частину. Інно. Дякую, Гришу. Це був Григорій Пирлік про ситуацію на пункті пропуску Чаплинка на адмінкордоні із Кримом.